Потужна злива пронеслась Ужгородом цими вихідними. В місті випала рекордна кількість опадів протягом останніх 30 років. Грушевського, Собранецька, Анкудіново, Ужанська. Велика вода підтопила майже всі вулиці міста. Зливова каналізація не справлялась із такою кількістю води. Більше 100 звернень надійшло до водоканалу Ужгорода. З самого ранку в місті працювали комунальники. Протягом 4 годин випало близько 81 міліметра опадів. Це півторамісячна норма опадів. Вона відійшла в загально сплавну та ливневу систему повністю протягом 2 годин. Тобто всі опади були відведені у каналізаційній системі. Велика вода добралася у підвальні приміщення багатоповерхівок, також у помешкання громадян. Це у нас затопило майстерню. Через те, що були дощі, папір крафтовий, Ми зараз прийшли в майстерню після цього дощу, що у нас було в Ужгороді. У нас просто по всій майстерні вода була мінімум на 20 сантиметрів піднялася. Воно все, коротше, йшло з-під землі. У нас деякі інструменти, походу, накрилися, тому що фен був в воді, дрилька була в воді, всі розетки, що від гончарного кола, від інтернету, від всього-всього, воно теж все було в воді. Топило не тільки підвали, перші поверхи, а й дахи. Так у мікрорайонах Радванки та проспект Свободи комунальники фіксували і затікання покрівель, через що були перебої з електропостачанням. Не витримала стеля і в одному з торгових центрів міста. До роботи довелося і залучати рятувальників. Відкачали воду з дворогосподарств та двох підвальних приміщень. Для ліквідації наслідків підтоплень до місця було направлено 5 одиниць техніки та мотопомпи від підрозділів оперативно-рятувальної служби Ужгорода. Також працювала техніка комунального підприємства «Водоканал» міста Ужгород. Впродовж 10 та 11 вересня загалом підрозділами ДСНС було відкачано воду з 20 дворогосподарств та 8 підвальних приміщень різних об'єктів. Комунальники пояснюють причини підтоплень, розказали, як діяти мешканцям міста, що постраждали від негоди. Зливоприймачі вздовж магістральних вулиць, всіх доріг загального користування очищає КШЕП. Але всі зливоприймачі в основному включені до загальносплавної мережі. Тобто ця мережа відводить всі стоки на каналізаційно-насосні станції, які в подальшому на очисні споруди потрапляють. Окремої гілки водовідведення зливових стоків у нас вона влаштована ще тільки чехословаками. Це в районі вулиць 8 березня Можайського. Треба писати звернення на ім'я міського голови. Далі вийде комісія, обстежить і буде прийнято відповідні рішення. Синоптики кажуть, Ужгородом пройшли хвилі трьох фронтальних зон. Дощ падав близько 6 годин. Такого раніше не було. Та й розслаблятися ужгородцям-комунальникам не варто, адже найближчий тиждень містян чекає дощова погода. 14, 15, 16, 18, 19 фактично кожен день дощ або слабкий, або помірний. 15-го в день дощі, можливо, з грозами. Ну, скоріш за все, грозові дощі.